Добрий вечір. Я Наталя Паляниця, запрошую вас під абажур. Він пише музику, яка має генетичний код. Він переконаний, що найкращі його твори народилися саме тут, в Україні, на його рідній землі. Сьогодні у мене в гостях легендарна особистість. Це один з найвидатніших класичних композиторів сучасності. Я дуже рада з того, що під абажур сьогодні прийшов Мирослав Скорик, композитор, герой України, народний артист України. Добрий вечір, Мирослав Михайлович. Добрий вечір, добрий вечір. Дуже рада бачити, чесно кажучи. Взаємно, дякую. Дивіться, я знаю про те, що ви не дуже любите оцих от слів, там, легендарний, найвидатніший. Ви якось ніяковієте від цього, чи це пов'язано з чимось іншим? Я думаю, що це просто нескромно. Треба все ж таки, хай скажуть пізніше, знаєте, через 50 років, хоча б тоді воно буде більш вагомо. А так, знаєте. Ну, бачите, люди вже визначили зараз. Вони визначили це вже зараз. Дякую на тому, дякую. А скажіть, будь ласка, от коли той маленький хлопчик зі Львова, та, який тільки починав свої перші музикування, чи тоді думав він про те, що колись от він стане такою видатною особистістю, яку знає весь світ? Ну, це ніхто не міг передбачити, ну, але в мене десь вже з 5 років в мене були такі спосібності до власне такого компонування музики, що мої родичі зауважили. Сестра моєї бабуні Соломія Крушельницька також зауважила, що в мене абсолютний слух, і мене порекомендували до спеціальної музичної школи, де були гарні викладачі у Львові. Так що фактично я вже як професіонал вже з 3 роки працюю з музичним. Ви зараз сказали дуже важливу річ, я хочу зауважити на цьому. Ну, для вас вона не є такою важливою, тому що ви з цим живете. Та те, що ви назвали таке видатне ім'я, як Соломія Крушельницька, видатна оперна співачка. Вона рідна сестра моєї бабусі. От. Можливо, не усі глядачі це знають, то ми от на цьому якось заакцентували увагу. Та? А щось був цікавий випадок, коли вас привели до Соломії, та, щоб ви зіграли на фортепіано, і ви тоді щось дуже цікаве розповіли їй про її фортепіано. У мене дійсно був абсолютний слух, а в неї фортепіан був настроєний трошки нижче, тому що щоб вона займалася з вокалістами, і спеціально, щоб на лекціях не форсувати голос, його там понизили. А для мене це було... Я не міг нічого заграти, тому що я граю ноту, а мені відповідає інше. Значить, я сказав, що фортепіано у вас фальшиве. Це вам тоді скільки було років? Ну, десь 6 років. 6 років. Тобто в 6 років ви сказали, що у Соломії фальшиве фортепіано. Ну так, ну вона тоді зрозуміла, що в мене абсолютний слух, і порекомендувала власне мене дати саме музичну школу. Спеціально таку. У Львові була така 10-літка спеціальна. І ви там навчалися? Я там кілька років навчався. Ну, ви багато різної музики дійсно пишете, але та музика, яка стала найвідомішою, найпопулярнішою, це мелодія ля мінор, та? От, ну, але про неї хочу декілька слів також з вами переговорити, тому що вона була написана до фільму. Так. «Високий перевал», так? Так, це, так. Мені здається, Володимира Денисенко. Так, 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 так. От. І це було десь у 82-му році. 82-й рік. Здається. Ну, я вже так точно не можу жити. Тобто вона вже стільки років дійсно є популярною. Наскільки легко чи важко вона вам далася? Бачите, ну, час, музика не все вдається легко. То є тяжка робота, і тяжка праця. Я дійсно працював серйозно і до музики, до цього фільму. Ну, я часто, коли я пишу музику до фільму, не тільки я, то потім, знаєте, якісь основні теми роблять композитори окрему обробку для якогось інструменту чи для оркестру. Ну, я також зробив цю тему для скрипки з фортепіано, а потім для скрипки з оркестром. І так її виконував на різних концертах, але повинен вам сказати, що пройшло, по-моєму, років 10, як вона почала чомусь діставати таку популярність, розумієте? Так що то не відразу не було. Так одразу, так? Не так одразу було. Так що то якийсь є феномен, так що, а то ніхто не знає, яка мелодія композитора піде в світ, яка не піде, знаєте, це якась тайна. Я коли перший раз її слухала, от саме скрипка була, ну, звичайно, це сльози на очах. От просто, от вам кажу, як є. От, просто, коли ти музику слухаєш, і одразу от такий відгук
твого нутра. Мені здається, що ну, не те, щоб друге дихання, а скоріше, можливо, якесь акцент, знову ж таки, на цій мелодії відбувся тоді, коли з'явилась пісня «Свіча», яку виконує Оксана Білозір, так? Ну так, але це було, «Свіча» було пізніше. Це було в 2007 році. Це вже, ну, вважаєте, так, десь через 25 років після того, як була, ну, написана. Ну так, але вона вже стала популярна вже десь до в кінці минулого століття, так скажемо. Угу. А сподобалась вам взагалі сама пісня і саме виконання? Як ви сприйняли, коли перший раз? Ну, вона, ну, я нашим глядачам просто скажу, що вона була, в принципі, і зараз кожен рік звучить до Дня пам'яті Голодомору українського народу, «Свіча». Так. От ви перше сприйняття ваше. Тому що одне, коли ви чули свою музику, та? Інше, коли ви вже її чуєте зі словами. Так. Ну, тут, бачите, вона ця пісня на тексти, вона не була прийнята однозначно, розумієте? Чому? Ну, деякі вважали, що текст є, безперечно, гарний і все так далі, але він, так би сказати, не є такий універсальний, розумієте? Тому що ця мелодія без слів, вона є більш універсальна. А ви як вважаєте? Я вважаю також так. Але вона там годиться також. Але вона годиться і для інших, розумієте, переживань. Тому що музика не є така вже конкретна, вона є абстрактна. І вона викликає почуття відповідні, але без конкретизації. І тому, бачите, конкретизації трошки вона робить її вузькою. Ну, більш звуженою, я розумію, про що ви говорите. Так що деякі люди сказали, що це не повинно бути, а деяким подобалося дуже. Ну, такі, знаєте, все різні думки. Поговоримо про «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Музику до цього фільму ви також написали. Так. Вам було на той час 26 років. Так. 26 років, і ви написали таку музику. Давайте ми трохи згадаємо, бо дійсно нас дивляться різні глядачі, хтось знає про вас більше, хто знає менше. От, саме от про цю співпрацю і, можливо, цей контакт з Сергієм Параджановим. Хто кого знайшов? Ну, фактично, я не був ініціатором, тому що Параджанов, коли почав робити той фільм, значить він вирішив, що композитор повинен бути ближчий до Карпат, розумієте? Так що він поїхав до Львова. Колорит отой, да, музика? Так, до Львова, пішов на радіо і попросив там музичній редакції показати твори львівських композиторів, різні твори. І один твір йому дуже подобався. Ваш твір? Мій, так. І він сказав, що цей композитор буде писати музику до цього фільму. Так, і далі зустріч відбулася? Ну, відбулася. Ну, правда, ми спочатку не зрозуміли один другого, але потім вже якось так більш-менш зрозуміли. Так що вже після того у нас були прекрасні відношення. Ну, на початку було, знаєте, він, людина була така екстравагантна, така, знаєте, як... Мені здається, щось навіть таке в ньому є, знаєте, гіпнотичне, можливо, ну, щось можливо, таке. Ну, можливо, ці, так би сказати, люди кавказької національності, вони не мають свою специфіку, вони дуже безпосередні, так би сказати, відразу на ти, відразу на і так далі, а мене то трошки шокувало, розумієте. Він же значно старший за вас, мені ну, тоді, так? Ну, так, ну, але все одно. Якщо вам 26, то йому десь 40, напевно, було. Ну, десь так, ну, але все одно. У вас не було якогось страху перед ним, не боялися ви його? Ну, так, не то, що боявся, мені було неприємно, що він отак от вже кажуть, а ти довжен написати геніальну музику. Ну що, я можу відповідати, що я напишу. Я або напишу, або не напишу. Ну, але якось там. Ну, але я повинен сказати, що щодо «Тіні забутих предків», то моя там геніальність дещо перебільшена, я вам чесно скажу. В рамках геніальності. Ні, не тому. Тому що там багато дуже народної музики, до якої я прямого відношення не маю. Я збирав музику і знаходив так і так далі. Ну, але, ну, правда, але от моя симфонічна музика, там появлялася, власне, в момент таких не супроводжуючих, а експресивних моментів. І, до речі, от, дійсно, композитор Дмитро Шостакович, він подивився по телебаченню, не поздоровив, сказав, що йому подобалося. Лист, мені здається, вам так, якийсь написав, лист, так? Мені, так? Так, що їм каже, що він... Настільки його вразило. Так, що йому подобалося. Та музика, що їм не поздоровляє, що було таким. Якщо б ми зараз знову ж таки пригадували, ну, дитинство, по суті, ваше, 47-й рік, якраз після війни, буквально 2 роки, і радянська влада бере і відправляє вашу родину в Сибір. Так.
Вони чогось боялися від вашої родини? Вони чогось хотіли? Були якісь... Ну, бачите, політика Сталіна була така, щоб всі боялися. Розумієте, неважно. Не було ніякого абсолютно чіткого принципу, кому цього вислять, того не вишуть, розумієте. Причини були різні. Часом, значить, і бандерівців не висилали нікуди, а часом комуністів туди ж висилали, розумієте. Євреїв-комуністів, він всіх, як прийшли до Львова, він їх всіх фактично виставляв. То ніби комуністи, розумієте. Угу. Це вони висилали ну, абсолютно вашу сім'ю, мати, батька вашу і вас на той час 9-річного хлопчика. Так. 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 А чи не було це пов'язано з тим, що ваш старший брат можливо, з цим було пов'язано. Воював в дивізії Галичина під час Великої вітчизняної Другої світової? Це неправда. Ні? Це неправда. Значить, я мав два брати. Угу. Значить, мій старший брат, він не був в дивізії Галичина. Я вас запевняю точно, я хочу ще раз, бо така є якась думка. Він був забраний в так звані підготовчі війська в німецьку армію, розумієте? Не дивізію Галичина, де він ніколи не був. Він був, йому було 16 років, і його взяли, власне, як підготовку. То називалися фляки, між іншим, тоді була така назва тих молодих людей, які готували до армії. Так що він не приймав участі ніяких. Це ви говорите про того брата, який потім іммігрував в Австралію? Так, чи ні? Так, про того. Значить, і він попав тоді в зону іншу, і там, значить, були, значить, ці, що можуть їхати в Австралію. Він поїхав в Австралію, там жив довший час. Правда, я його не бачив 50 років. Але потім ми зустрічалися, і він приїжджав сюди до нас і так далі. А от доля мого середнього брата була більш трагічна. Його все ж таки, може, і більше із-за нього могли, тому що його арештували, розумієте? Він не тільки, він був не висланий, а він був арештований. І він 7 років сидів в тюрмі, розумієте? Це які були роки? Ну, це був також 47-й рік. Тому що там були просто якісь провокації, розумієте, такі цілий клас забрали і всіх посадили, розумієте, 10-й клас був так от. І... Цілий клас. Так це може і за того, може за того, то ніхто не знає, розумієте. Тому що тоді, я кажу, не було якоїсь чіткої причини. Може, що в нас був гарний дім, тому що... А вони мали на нього якісь види, так? Да? Ну, може, хтось хотів там жити, такий особняк був, який ще бабця побудувала. От, і може то, тому що після того десь там а ще... А зараз цей дім належить вашій родині, так? Ну, зараз я скажу. Значить, тому що там, після, як нас вивезли з того дому, то там лишилася ще сестра, мама з сином і з мужем. То через півроку її також забрали, розумієте? І також зіслали десь в інше місце, в Сибір. Значить, може то були причини, розумієте? Ну, тобто зараз можна тільки про це гадати, так? Ну так, це, ну, нема такого вже доступу до всіх тих. Ну, а справа в тому, що коли Хрущов прийшов, тоді була якась більша така, ну, відлига була. І вияснили, а моя бабуся, чи сестра Кушельницька, вона не жила в Львові, вона жила на тій дачі, де вона колись 30-ті роки побудувала в Карпатах. І вона мала документи на той дім, розумієте? Тому що нас ніхто не питав, чи ми маємо документи на той дім, чи не маємо. Нас забрали, там поселили якихось відповідних тих, що приїжджали. Так, і... А потім виявилося, що її ніхто не рухав, тому що може не знати чому, може вона була непотрібна, вона там в селі, в дачі, коло школи. Ну і як ми вже вернулися, ну то ми почали добиватися. Через деякий час, дійсно, маючи документи, що це власність бабці, нам віддали цей дім. Віддали. Так. Давайте повернемося до творчості. Ви взагалі і як піаніст гастролюєте і виступаєте, і так само і за диригентським пультом. От ви для себе, як визначаєте, які ви маєте дивіденди від того, що от ви керуєте оркестром? Ну, бачите, композитор все хоче якось показати, якісь, як би він вважав інтерпретацію своєї твори. Ну, тоді, і то є також своєрідна пропаганда, так би, розповсюдження музики, те, що я з задоволенням цим займаюся. Правда, зараз менше, але... Мирослав Михайлович, як ви оцінюєте от, таку загальну
культуру, музичну культуру населення от України. Вам є з чим порівняти? Ви буваєте за кордоном багато. От якщо брати загалом, та? Ви ж бачите і телевізор, та, дивитесь, і радіо слухаєте, на концертах буваєте. От як би ви оцінили оцю загальну культуру музичну українських людей? Та? Бачите, тут є такі певні нюанси. Дивіться, професійна культура в Радянському Союзі і в Україні, і зараз також, вона була на високому рівні. Тому що, щоб стати музикантом, треба було скінчити, допустимо, 10 класів музичної школи, або 7 класів такої дитячої, потім з училища, потім консерваторія, потім аспірантура. Значить, за 18 літ можна щось навчитися. І тому наші професіонали дуже є пошукані. І до сих пів, вони там запотребовані і так далі. А от що торкається такої загальної культури, то вона у нас є на дуже низькому рівні. Розумієте? Тому що уроки співу – це є профанація, розумієте? І люди не тягнуться в загальний. Ну, але є великі прошарки. Можна сказати, що то не повинно бути вже таким, щоб всі, так би сказати, розуміли класичну музику. Ну, але в нас є, але, на жаль, часом і останні бувають такі періоди, коли така якась поп-музика починає дуже звучати. Причому хто така... винен? Хто винен? Як ви вважаєте? Хто винен? Ви знаєте, я не знаю. Може, то є загальна якась пошпошість, тому що це не тільки у нас, а це в цілому світі були такі періоди. Угу. Будемо вважати, що це тимчасово. Ну, я думаю, що так. Є якісь відхилення, зараз знову є зацікавлення серйозною музикою, так що люди і ходять в філармонії, і в оперні театри. Зараз дуже багато молоді на концертах, до речі, класичної музики. Ну, бачите, так, це що... правда. А от, допустимо, вже десь 10 років тому, то трошки було гірше, як то кажуть, це було. От ви згадали про аспірантуру, ну, ви закінчували в Москві, та Московську консерваторію імені Чайковського. Мене цікавить, знаєте, оцей от пласт, те, що зараз от відбувається, те, що виступає Росія як окупант, та, в той час, коли ви там навчалися, до вас, як до українця зі Львова, були якісь, ну, не такі, скажімо, ставлення. Чи можна було передбачити, що з часом от відбудеться те, що є зараз на Донбасі, що відберуть Крим, що якось стосунки, ну, от такі от неправильні? Ну, тут трудно сказати. Ну, взагалі, в росіян є загальна така тенденція до такого відношення до, як кажуть, інших націй взагалі. Знаєте, що вони не люблять ліць кавказської національності і також і інших, і прибалтів, і білорусів, і українців. Коротше, всіх, крім себе, на жаль. Ну так, ні, але тоді то не було так, розумієте. То було більше, навіть, можна сказати. Ну, росіяни теж є різні. Ну так, можна і то так було узагальнювати. Більше навіть таке жартів, не то, що жартівливе, але не те було якесь таке дуже образливе. Але це, знаєте, на такому побутовому рівні, то все є, всіх націй такі відношення. Так що і також російська інтелігенція там не була якась така вже, розумієте, антиукраїнська. Вони ж були більше такі лояльні до всіх націй і так далі. Так що... Люди мистецтва, все ж таки, інтелігенція. Ну так, і між іншим, треба признати, що навіть вони були зацікавлені, щоб в консерваторії і так далі приїжджали з різних республік, там вчилися. Вони так... Було така навіть такий параграф, розумієте. Правда, він трошки був такий принизливий, тому що, знаєте, що ніби тобі дають якусь індульгенцію, розумієте, наперед, щоб так якийсь процент був. Так. Але разом з тим, допустимо, як я поступав, то я не поступав як національні елементи, розумієте, я поступав сам по собі. Так що тут мене то не торкалося. Ну, але безперечно, але на такому побутовому рівні безперечно було таке відношення. Дуже цікавий, що також факт, що ваша опера «Моїсей» була фінансована з Ватикану. Так. Як сталося таке чудо? Ну, бачите, часом чудо трапляється. Ну, було так, що значить, Львівська опера і директор Тадей Едер, він був, власне, була така дата століття побудови оперного театру. І от вони звернулися до мене, щоб я написав, власне, оперу на текст Мойсея.
А між іншим, мій батько колись, ще давно, як він ще був живий, він сказав, що він дуже би хотів, щоб я звернувся до тої теми. Розумієте? Ну, але тоді, і навіть перед тих, це було неможливо, тому що тема Мойсея настільки анти, розумієте, ну... Не підходила радянському... Ну, так, не підходила, бо це боротьба проти, значить, утиску, це за національні ідеї і так далі. І взагалі Франко там і описує і фашизм, і Голодомор, все він передбачив, що таке було. Ну і тоді директор вас звернувся до... О, Боже. Гузара, мені здається, так? Так, до Гузара, значить, тому що з такою пропозицією, що, щоб він звернувся до папи. Ну, він сказав, що папа, звичайно, таким не займається, так що це є безнадійно. Це був такий прецедент. Ну, але він все ж таки сказав, добре, напишіть лист такий, він підписав. Я кажу, я то дам папі, папі, я там буду в нього в аудиенції. Uh-huh. То був Іван Павло II, тоді той папа. Тата. Ну, і він поїхав туди, в Ватикан, і дійсно, серед інших паперів він показав йому оцей лист. Це лист, так, і що? Ну, його сталося, це чудо сталося. Він віддав певну суму грошей. Що... Я думаю, що, по-перше, що він добре знав Львів, добре знав цей театр. Угу. Так, і, значить, воно йому було близьке. Ну, так. Може, він навіть, якісь кажуть, в якійсь мірі був українець з походження. Ну, так кажуть. Але то... А спілкувались ви з ним чи ні? Доводилось? Ну, потім дійсно було, він, опера була поставлена, і вона йшла вже кілька років, коли папа приїжджав сюди до Львова, значить, він спеціально на папа-мобілі так під'їхав в оперний театр, де йшов той спектакль. Ну, він сказав, що він, на жаль, з різних причин зайти в оперу не може, тому що він погано ходив, знаєте, і мав... То ви виходили до нього, так? Виходили ви до нього? Ну так, і ми, значить, коли він під'їхав під саме двері оперного театру, десь це було якраз чи в перерві, чи і от ми троє, значить, директор Едер, Громиш, значить, який співав роль Мойсея, я підійшли до нього, він нам... Поздоровив, подарував пам'ятну медаль всім твоїм, так що таке було. Знаю про те, що ви в студентські роки дуже захоплювалися спортом, у вас там навіть якісь розряди є, ну, і легка атлетика, було. І теніс. Як так. Ви зараз, от фізкультура, спорт, наскільки воно вам от сьогодні близьке, наскільки воно вам потрібне? Ну, в мене, знаєте, зі спортом йшло таке, що кажуть музиканти, дімінуендо. Спочатку є там легка атлетика, футбол, баскетбол, потім настольний теніс, потім байдарки. Ну, а потім вже я ограничився, значить, я збираю гриби, в мене хобі то гриби. Ви гриби збираєте? Так. Та? А в яких лісах? Ну, всюди, де я буваю, якщо так, що. Це моя дійсно така професія друга. Це друга професія, ви називаєте це не хобі навіть, а другою професією. Ну, якийсь мір, я не спеціаліст, але я... Ви там відпочиваєте, правда ж? Ну, в Карпатах основному. Ну, але і в інших буває в країнах, я там також ходжу в ліс. У вас є дочка, внуки є? Є, в мене двоє внуків. Було троє, правда, один, правда, помер, тому що так, що... Бо він мав невилікавну хворобу, називається cystic fibrosis. Чули таке? Ні, не чула. Ну, то є така генна аномалія, розумієте? Угу. Як то по-українськи називається? А до якого віку він дожив? Ну, вони, звичайно, живуть не більше, ніж 15-20 років, знаєте. Вони абсолютно нормальні, у них немає ніяких відхилень, дуже розумні і так далі. Ну, але це є відсутність двох генів на легені і на підшлункову. І треба цілий час на лікарствах, і то шкода. Фактично невеликовне, і він 20 років прожив, але, на жаль, бачите. А двоє старших, значить, вони вже мають за 20, так що вони ніби здорові. Мирослав Михайлович, а як ви гадаєте, скажімо, років за 100, подивимося наперед, та? Яка буде доля от вашого здобутку творчого? Ну, це ніхто не знає. Бачите, взагалі мистецтво переживає різні кризиси. От колись, наприклад, Чайковський вважався буржуазним поганим композитором, розумієте, його не виконували, не вважали, що той. А тепер, бачите, Чайковський
один з найбільш популярних композиторів. Uh-huh. То ж саме Шопеном вважали, що він такий сентиментальний і так далі. Легковажний. Ну так. Uh-huh. Так що є різні епохи, і от ми жили в те останні роки, то власне був якийсь, от був проблем авангардизму, розумієте, був і так далі. І то, але потім воно якось повернулося знову по-інакшому, так? Експресіонізм зійшов, вже ніхто вже забув, що таке було, взагалі так ніхто вже не пише. Знову пишуть дуже таку просту музику деякі. Вже то також вважаю абсолютно нонсенсом також. Mm-hmm. Ну, я думаю, що кожен повинен композитор знаходити свій стиль і його триматися. Ну, і так стараюся. Я вам дуже дякую за участь у програмі. Yeah. І побажаю вам, звичайно, здоров'я, дякую. Довгих років життя і дякую. Творчих також. Дякую. Та пишіть музику, ми будемо її слухати і відчувати. Дякую. Дякую вам дуже за участь. Дякую. Дуже приємно. Дякую. Ну і також дякую нашим глядачам. Скажу вам відверто, що сьогодні збулася ще одна моя маленька професійна мрія. Я дуже хотіла зустрітися з Мирославом Скориком. І це відбулося. І я дуже тішуся з того. Ви дивились програму «Під абажуром». До побачення.